Добрый день. Меня зовут Листопад Михайло Олександрович. Я хочу вам сказати, показати свій погляд на будову інформаційного поля. Як його, мій погляд. Як я обіцяв на своєму сайті. І так, візьмемо один елемент, перший. Це Всесвіт. Структура, яка замкнута сама на собі. Вона може ділитись або зовні, або внутрішньо. Для того, щоб нам передати інформацію, нам потрібно ще один елемент. Другий. Якщо ми будемо спостерігати від цієї точки, то виходить, що у нас є, ми передали інформацію у вигляді комбінації 1-2. Ще є одна можлива комбінація, це 2-1. Її можна записати як блок, де тут у нас число елементів 1, елементи по горизонталі, а по вертикалі кількість комбінацій. Дві комбінації, два елементи. Цей блок, ця от структура, буде подальше впливати на все поле, тому що вона розвивається внутрішньо. Тобто це коло. Цей алгоритм буде зберігатись на всіх останніх числах, скажімо, до безкінечності. Так що це, як це виходить? Ми можемо записати 1-2, а можемо записати дзеркальне відображення як 2-1. Це одне і те ж. Що ми зробили? Ну, для постройки нашого інформаційного поля ми будемо користуватися такими умовами, що я показав. Що відбулося? Ми у цьому місті зробили отаку перестановку елементів. Тобто, якщо це лінія, то вона буде зберігатися. Тепер додаємо третій елемент. Збудуємо оцей блок, де тут у нас кількість елементів, тут у нас кількість комбінацій. Тобто, у нас три комбінації тут. P з трьох – це 6. І так. Перша комбінація. 1-2. Зміщаємо точку переміщення елементів. 3-2. Далі, якщо ми не змінимо цю точку, то у нас комбінація повториться. Ми зробимо ще так. 3-1-2. Ось ми написали 3 комбінації. У нас їх 6. Тепер записуємо. Дзеркальне відображення. Автомат. У нас виходить так. 3-2-1. Тобто ми змістились в точку спостереження. У нас їх 2. 2-3-1. І відповідно все. Ми маємо 6 комбінацій, які жодна не повторюється. Далі будемо розвивати наступне. 4. Четвертий елемент – це 4 комбінації. Будуємо блок. Значить, у нас тут буде 4 комбінації. Тут у нас буде дзеркальне відображення. Ось дзеркального відображення. Тобто ми його не будуємо, просто автоматом вона у нас виходить. І так зміщуємо. Таким же чином, як вона було, у нас було при попередньому разі. Далі.
Тепер. Далі ми не можемо. Нам треба вносити наступний, ну, зберегти, щоб не було повторів. Якщо ми будемо робити повтори, ми не можемо перейти на цю...